Що ще треба розповісти? Тема, яку я вирішив, що можна на цілу лекцію потратити, вибрати так, не те, що можна. Аналіз неможливих диференціалів. Я десь колись минулого разу казав, що нам, взагалі кажучи, потрібно, щоб імовірність диференціалу для того, щоб використовувати в статистичному аналізі, так, вона повинна просто не співпадати з 1 поділити на 2 в степені L, так, з імовірністю, яку дає нам випадкова підстановка. І ну, якщо вони у вас відрізняються в більший бік, то це класичний диференціальний аналіз. Але вона може відрізнятися в менший бік, ну, зокрема, падати до нуля. Ось. На перший погляд здається, що там все одно все буде дуже погано, тому що різниця між нулем та 1 поділити на 2 в степені, вона не досить велика. І такі атаки будуть складними, взагалі кажучи. Але виявилось, що для деяких шифрів, для деяких схем шифрування, там, де класичний дефаналіз вже сходить на кінець, неможливі диференціали ще можна протягнути, таким чином збільшити кількість раундів для атак. Ось, значить, перше, це зробив Ларс Кнутсон, знов-таки Ларс Кнутсон, для аналізу шифру DL, який він подав на конкурс AS тоді. Ось, а потім, в 99-му році, так, в 98-му Кнутсон, в 99-му Біхам, Бірюков і Шамір побудували атаку на 31 раунд з 32. На шифру скіпджек. Це ж легендарна історія. Шифр скіпджек, він пропонувався як альтернатива шифру DES. В 92-му році вже було зрозуміло, що DES не жилець, що його треба замінювати, але ще там стандарт подовжили на 5 років. А NSA запропонувала всім новий шифр власної розробки, який вони не опублікували, а пропонували купляти чіпи з вбудованою реалізацією. Ось, і американська спільнота дуже була цим обурена, тому що хто там знає, що NSA оці чіпи вбудував, і що там за шифр, і чи нема там якихось ключів, які дозволяють просто так витягувати всю інформацію. Ось, потім якісь борці за справедливість десь там зробили витік інформації, специфікація скіпджеку вона з'явилась неофіційно, і почали аналізувати. Ось, не встигло воно з'явитися, власне, там десь рік знов-таки прийшов, чи півроку. Ось. І Біхам, Бірюков і Шамір побудували атаку саме на неможливих диференціалах. Вони знайшли там 32 раунди шифрування було, так, 16 одного типу, 16 іншого, щоб інволютивність зберегти. Вони знайшли неможливий диференціал на 24 раунди, і з нього побудували атаку на 31 раунд шифрування. Тобто ці ключі з 31 по 25 раунди вони дозволяли атакувати. Ось. Звісно, там атака вона знов-таки теоретична. Тобто, ну, складність перебору ключів суттєво зменшувалась. Ось. Але ну, сам факт, що шифр вже, ну, майже, ну, без одного раунду фактично, вже суттєво втрачає у криптостійкості, ну, це був аргумент за те, щоб проводити відкритий конкурс. Ось, який там з 97-го року він вже йшов. Ну, тут нарешті воно там ну, так якось запостулювалося. Так, добре, значить, пішли формальні теорії. Ну, можливо, диференціал. Це така пара векторів альфа-бета, для яких ймовірність виникнення дорівнює нулю. І цей факт ми будемо позначати, що альфа не переходить у бета. От.
Схема атаки на неможливих диференціалах, така дуже проста. Тому ми використовуємо альфа-бета в якості статистики, так? Тобто ми запихуємо у шифр пару текстів із різницею альфа, перебираємо ключі останнього раунду, розшифровуємо на один раунд і дивимося, чи вийшло в нас бета, чи не вийшло. Якщо не вийшло, то це підходить. Так, а якщо вийшло, то це точно некоректний ключ. Ну, в такому разі нам ж треба багато, напевно. Чи перші 5 хвилин лекції повністю присвячені аналізу неможливих диференціалів. Так, ну я. Всі попередні кроки, які в нас були у класичній схемі диференціальної атаки, воно тут всі зберігається, так? А потім, якщо ключ правильний, бета не з'являється. Якщо ні, може з'явитися. Ось. Ну і ми будемо. Модельних припущеннях диференціального криптоаналізу, так, з гіпотези про рандомізацію некоректними ключами. Тобто у вас тут може з'явитись бета, ну як будь-яка інша різниця з ймовірністю 1,2 ступені n десь там у середньому, так? Якщо моделювати це. Це майже ніколи не буде. Ну то так. Перша думка, яка з'являється, що тут складність ну, як обернена пропорційна до різниці ймовірності, там 1,2 ступені n та 0, так? Ось, ну а це майже повний перебір усіх вхідних текстів, так? Ось. Але ні, не так все погано. По-перше, що треба сказати, ну, можна використовувати не один неможливий диференціал, а багато неможливих диференціалів. Вони усі, очевидно, не перетинаються як події. Ось. Тому що ну, до жодного ікса це не виконується. Ну, оце, вибачте, не виконується. Ось. Тому, якщо ви візьмете декілька неможливих диференціалів, ну, то відповідно воно з жодного ікса усі вони не будуть виконуватися. І ця ймовірність починає зростати. Потрошку зростати, а складність відповідно потрошку впаде. Так. Тобто це от як розпізнавач тексту на основі заборонених біграм. От, наприклад, от якщо у нас... Чим багатько, чим більше біграм ти візьмеш, тим краще він працює. Ну, звісно. Ось. По-друге, іноді структура шифру дозволяє, взагалі кажучи, спрощувати ось цю атаку, ну, зменшувати складність. Це я зараз... Це я наразі буду розповідати, але мені потрібно щось намалювати. Щось так став 6 раундів схеми Фейстеля. Так, давайте я її ось тут намалюю, воно мені знадобиться. Я за 6 раундів сюди впихати. Так, дайте я тут. Оце раундова функція F. Так? Зараз буде трохи дивно.
Художник з мене. Шість раундів з Хемофестом. От по Сталіну там стрілочка. Ага. Так. Все добре. Так? Так. Чому ось таке зображення? Тому що спочатку ми будемо розглядати п'ятирамдову схему Фестеля. А в схемі Фестеля, ну, цей останній своп, він завжди відкидається, так? І результат, ну, Терема Кноцена, вона, ну, для ось такої п'ятирамдової схеми Фестеля. Але потім нам знадобиться шестирамдова схема Фестеля, тому цей своп повертається, а останній знову відкидається. Ось. Ну, це такі нотатні пояснення. Так от, з чого все почалося? Якщо у вас є це п'ятирамдова схема Фестеля із біективними рамдовими функціями, ну це зазвичай. П'ятирамдова схема Фестеля FI біективні. Для довільного ненульового вектору альфа диференціал альфа 0 не може перейти у диференціал альфа 0. Тобто будь-яка схема Фестеля з п'яти раундів з будь-якими об'єктивними раундовими функціями однаковими, різними, неважливо. Не може мати ось таку вихідну різницю, якщо вхідна різниця була ось такою. Ну і навіщо нам картинка, тому що мені це пояснювати значно простіше. Дивіться. От ми подаємо ось сюди на вхід, ось сюди альфу, ось сюди нуль. Після першого раунду шифрування тут нічого не змінилось. І тут нічого не змінилось. На вхід до F прийшла нульова різниця, на виході також нульова різниця. То ця альфа також перейшла сюди. Маємо тут 0, тут альфа. Після другого раунду шифрування оця альфа перейшла сюди, бо тут нічого не змінюється. І альфа пішла на вхід OF. Тобто два тексти з нульовою різницею. Тут будуть також два тексти з нульовою різницею, якою саме ми не знаємо. Ну, нехай це буде якась бета, яка не дорівнює. Так? Тобто за два раунди шифрування значить, у нас альфа 0 перейшла у 0 альфа, яка перейшла у альфу-бету, де ми з бета не дорівнюємо. Зрозуміло? Якось так. Ось відповідно, якщо я очікую на виході, тут альфа, а тут нуль. От, нехай цей диференціал є можливим, так, і тут я одержу альфа, тут нуль. То що було перед цим? Ну, розшифровуємо. Так, ну тоді тут також альфа, а тут нуль, бо тут нічого не змінюється, тут на вході F нульова різниця. Значить, на виході також нульова різниця. Тут оця альфа, вона йде звідси, тому що, ну, ця частина не змінюється взагалі. А тут, ну, тут на вході вона буде ось ця наша бета. Ну і альфа йде на вхід у функцію f, то відповідно тут може з'явитись така сама бета, яка після ксора себе анігілює. Так. Тобто, якщо цей диференціал є можливим, то за два раунди розшифрування у нас альфа 0 перейде у альфа 0, яке повинне перейти у бета-альфа. Де бета буде таке саме, яке і у першому рядку. Так. Відповідно, у нас є третій раунд.
де різниця альфа-бета перейшла у різницю бета-альфа. Так? Але ж у нас бета не дорівнює нулю. І виявляється, що на третьому раунді оця бета, яка не дорівнює нулю, після дії функції f перейшла у вектор альфа плюс альфа. Для біективної функції це неможливо. Що, власне, доводить твердження. Для біективної функції неможливе відображення в нуль? Ну це ж не відображення. Це значить, що в тебе два тексти із нульової різниці не входять, а тут два тексти. Тобто подав два різні тексти, одержав два одного. Угу. Для небіективної це можливо, а для біективної – ні. Угу. Ось. Ну от. Ну це, власне, і доводить наше твердження. Так? Ось. Треба було і там малювати. Добре. Так. Значить, тобто бачимо, що якщо в нас не була схема Фейстеля, то ну, ось, для п'яти раундів буде ось таке. Так. Власне, шифр діл, який Кнутсон запропонував, це така була специфічна конструкція. Там схема Фейстеля в якості раундового перетворення використовувався DES. Вона вже є готовою у реалізаціях, можна було просто брати всю розроблену базу. Але Кнутсон показав, що ну, треба ну, більше, аніж 6 раундів, тому що 6-раундовий діл буде ламатись атакою неможливого диференціалу. Власне, так, запишіть ще вектор сполучення. От всі ідеї доведені на неможливих диференціалах, вони мають загальну назву missing the middle. Тобто, ось оце ваше middle, і в ньому міс, тому що ну, не може виникнути ось оці три, ну тут альфа, альфа, і тут щось на нульове, і так, щоб воно зіткнулося одне з одним, так, щоб воно відповідало одне одному. Ось. Там, для класичного диференціального криптоаналізу, там, звісно, middle the middle, там ми беремо два диференціали зі спільною середньою частиною, поєднуємо, держимо диференціал більш довго. Так? А тут навпаки. Беремо дві частини, а вони не стикуються одне з одним. Так. Ну, я просто, щоб це у вас було, щоб будете статті читати, щось просвіщатися. От тут бац. Так. Власне. Значить, тепер розглянемо, як атакувати ключ шостого раунду. От з урахуванням доведеного твердження. Схема атаки, яка у нас. Ну, по-перше, нам нужны тексти, у яких праві частини є однаковими. Тобто вони не дають жодної різниці. Значить, беремо оцю певний константний вектор c. Всі відкриті тексти, яких права частина дорівнює це, а ліва приймає усі можливі значення. Ось. Ну. Традиційно позначається з індексами дельта R, так? Шифруємо це все добро.
обмежимо певні шифротексти, ну, які також складаються з двох частин YR, YL, YR, так? І після цього ми залишаємо лише ті пари вхідних та вихідних текстів. Шифруємо 6 рамок. 6 рамок, так. Пари, у яких різниця лівих частин входів дорівнює різниці правих частин виходів. Неможливою різницею альфа 0, так? Якщо я прокрутити ще на один раунд, то ось ця альфа піде сюди, так. А з цього боку, ну тут 0, але тут альфа не нульова різниця, яка йде на f, тут виникне якась не нульова також різниця, ну і одержимо тут щось. Якусь не нульову різницю, ми не знаємо яку. От. Але якщо ви просто візьмете два тексти з такою вхідною різницею і зашифруєте, і одержите два тексти з такою вихідною різницею, ви насправді не знаєте, був тут 0 чи не 0. Тому що ось це ненульове значення могло виникнути просто як сума двох нульових значень ось тут і ось тут. Так? Але нам потрібно, щоб тут була альфа, тому що ось тут альфа. Так? Тобто якщо у вас тут альфа, то це кандидат на перевірку. Якщо тут не альфа, то ну, ви не зможете відловити такий неможливий диференціал, тому що у вас вже ця частина не співпадає. Ня? Тобто ми залишаємо лише такі пари, у яких ось тут виявляється різниця альфа, така сама, як ось тут. Відповідно, коли ви будете розшифровувати на один раунд назад, то ви одержите тут альфа обов'язково. А ось тут щось. Можливо, нуль, а можливо, нуль. І ось це ми будемо перевіряти. Да? Для кожного кандидата у ключі К6 розшифровуємо на один раунд назад. І якщо ми там одержимо різницю альфа 0, то це точно неправильний ключ. Повторювати для різних це, поки не знайдеться один єдиний кандидат. Розшифрували, частину ключів відкинули. Тобто ви залишили правильний ключ, бо на ньому ось така різниця не виникне в жодному випадку. І якусь кількість неправильних, бо тут це 0 може виникнути випадково. Так. А у нас от альфа 0 виникає часто? А от зараз ми будемо це все оцінювати. Значить, по-перше, треба зрозуміти, скільки в нас взагалі залишається ось таких пар. Thank you.
Значить, на початку ми обираємо два в степені навпіл різних текстів. Бо у вас ця частина фіксована, а це пробігає всі можливі значення, так? Ну, знов таки, з них формується це з два в степені по два різних пар. Так? Тому це в степені поділити на два в степені навпіл очікуваних співпадінь для кожної альфи. Тобто це загальна кількість пар, яка в нас є, це загальна кількість альфа. У припущенні щось тут, ну, це шифр текст, так воно більш-менш рівномірно буде розпорошено. Ну, десь таку кількість ми будемо очікувати. Ну, це буде 2 в степені n мінус 1. Очікувана кількість чого? От тих шифр текстів, які залишаться. Ну, точніше, пар шифр, пар відкритих текстів шифр текстів, які залишаться для аналізу. Навіть пар шифротекстів відкритих текстів, які залишаться для аналізу. Тобто насправді ми, воно ось тут дорівнює альфі, але нам не важливо, чому ця альфа власне дорівнює. Нам лише важливо, щоб воно було однаково. Тому ми заточуємось під те, що ось це значення є фіксоване, а ймовірність того, що тут дві майже випадкові змінні приймуть таке саме значення різниці, то буде ось такою. Так. Ось. Ну і тому ми очікуємо ось таку кількість пар, яка залишається. Ну це багато, насправді. Ну це половина. Ну, трохи менше, але так, майже половина. Угу. Ось. Далі. Коли ми будемо розшифровувати, так, значить, що в нас? Похибка другого роду. Так, у нас тут може виникнути нуль. Просто за рахунок того, що тут після альфи виникне така сама різниця, що і тут, так? Випадково. На некоректному ключі. Ось. Ну то заб'ємо, що це похибка другого роду, так? Тобто некоректний ключ дав нам нульову різницю ось тут. Чому дав? Тому що випадково тут виявилася така сама різниця, що й тут. Кожен прохід ви визначаєте один бід ключа фактично.
Ловом тигра. Ловом тигра в пустелі, да? Тобто на бійці. Привласнюємо пустелі, значить, клітка. От, і тому... А, тигр ж в пустелі не водиться точно. Ой. Левика. Мені, мабуть, вже не знадобиться. Я ось тут втулю його. Звідси маємо, що загальна кількість текстів, яка буде оброблена, залежить від довжини ключа. Тобто, якщо це буде T бітів, то воно може бути на M, так? Чи то на нафти, воно може бути якась така. Значить, нам потрібно T умножити на 2 в степені n навпіл відкритих текстів для атаки. Так. І 2 в степені n навпіл, а тут буде 2 в степені t плюс 2 в степені t мінус 1. І тут плюс 2. Тобто тут ми перебираємо усі ключі на першому заході. Тут лише половина з тих, які залишились, там лише половина з тих, які залишились. Наприкінці ми переберемо один з двох ключів, і те, що залишається, то є коректно. Ось. Ну, звісно, це все оцінкові значення. І виходить щось на кшталт 2 в степені t плюс 1 плюс 1. Це кількість шифрувань, які потрібно зробити. Шифрування, розшифрування. Просто кількість квадратів, так. Шифрувань нам потрібно буде стільки, а це скільки ще розшифрувань на один раунд нам знадобиться. Ось. Ну, бачите, це може бути і не 2 в степені n. Це може бути щось більш суттєве. Ось. Знов таки, яке зауваження? Ну, насправді, навіть якщо це більше за 2 в степені n, ну, проблема в тому, що ми ж не вхідні блоки перебираємо, а ключі. Ключі у сучасних шифрах задовше. Вони більш довгі за відкриті тексти. Ось. І тут оце окремий ключ останнього раунду, ну, якщо ви будете його просто перебирати, ви навіть не можете сказати, які там є коректні, які не коректні. То, в суті, метод, який дозволяє навіть складним шляхом, але встановити, що він є коректним. Окремо від усіх інших раундових ключів. Тобто це от такий от, якби, аналог якби відстані єдиності? Ну, відстань єдиності — це ну, однозначності. Ну, юнісіті. Ну, там гарантія, що воно буде знайдено будь-якому. Да, да. Тут лише один конкретний метод, так. Але він якби збільшує... Він збільшує пул методів, які можна використовувати для знаходження ключа. Ось. Тому що, ну, знов таки, є ситуація, коли класичний диференціальний криптоаналіз не працює. Не працює і все. Ось. А неможливі диференціали можна ще протягнути трішечки. Ось. І от для АЕСу не пам'ятаю, там, здається, на четвертому раунді все знищується. Там лише інтеграли можна протягувати далі. Ось. А от там для узагальнених схемфестерів, стоп. Там не існує неможливих диференціалів у АЕС. Які не залежать від особливостей S-блоків. Ну, це те, що буду другої півпари розповідати. Тобто, там для словоорієнтованих шифрів є методи, що знаходять неможливі диференціали при будь-яких S-блоках, які там знаходяться. Чи там, ну, нелінійних перетвореннях. От. Тобто, в АЕСі, ну, в СП-мережах там взагалі там на другому раунді вже все зникає. В АЕСі лінійні перетворення трохи гірші. Тому там до четвертого раунду можна дотягнути, але на четвертому раунді вже нічого не можна знати. Ось. Так, зафіксуйте, будь ласка, декілька проблем, пов'язаних з цим методом. Значить,
Проблема перша. Ну, знов таки, формальна теорія, яка б доводила, що ваш шифр захищений від атак неможливих диференціалів, вона відсутня. Фактично всі оцінки складності, вони ґрунтуються на тому, що ми шукали неможливий диференціал, не знайшли. Ось. Але шукали усіма найкращими методами, які є. По-друге, метод дуже чутливий до кількості раундів, які оброблюються. Якщо в класичному диференціальному криптоаналізі ви можете той же метод гілоких границь використовувати і подовжувати диференціали, так? Знайшли там для 5 раундів гарний диференціал? Ну, докидали до нього ще 6 раунд, скомбінували ці диференціали, ймовірність впала, але не дуже сильно. Можна ще використовувати. Добре, докидимо ще один раунд, так? Тому що, знов таки, класичні диференціали можна комбінувати. Якщо альфа переходить у бета з ймовірністю p, а бета в гамму з ймовірністю q, то альфа перейде в гамму з ймовірністю щонайменше p на q. Так? Насправді, там, замість бет можуть бути різні приміжні значення. Вони всі збільшують ймовірність. То тут, якщо альфа не може за 2 раунди перейти у бету, а бета за 4 раунди перейти у гамму, то це не означає, що альфа у гамму не може за 6 раундів перейти. Тому що так, через бета вони не перейдуть. Але там є ще якісь приміжні значення. Можливо, там знайдеться таке, яке пов'яжеться. Ось. І ось таке комбінування неможливих диференціалів по раундах, воно, не працює. Просто не працює. Ось. Це дуже складно життя, насправді. Оці два нюанси. Відсутність формальної теорії завжди складніше життя. А те, що воно ще, знайшли для 5 раундів, а для 6 вже не знаходити, тому що все, що ви знайшли для 5 раундів, вже не працює. Ось, це неприємно. Так, і нарешті треба ще два слова. А, третя проблема. Так, дивіться, навіть на цю схему атаки. Ми відкинули половину кандидатів, так? Якась половина залишилась. Так от питання, як нам організовувати зберігання цієї множини ключів, яка залишилась? Якщо у вас ключів 2 в 64, і ви половину відкинули, то треба десь знайти 2 в 63 пам'яті для зберігання цих ключів, які залишились. Це напряжно. Навіть сьогодні це напряжно. Дуже напряжно. І, знов-таки, це створює певну проблему для проведення атаки. Тому що, знов-таки, якщо ви відкидаєте лише половину ключів, але для наступного етапу не можете сказати, яку саме, то тут буде на те мінус один, на те. Ви знову будете перебирати їх усі. Ось. Або залишати якусь підмножину кандидатів, сподіваючись, що правильний ключ там залишиться. Або там ще й викручуватись. Ось, але це, це знов-таки це проблема для проведення цієї атаки. Так. І останні два слова. Знайшлись маньяки. Навіть збоченці, я б сказав. Атаки на блокові шифри на малоімовірних диференціалах. Вони, знову мають спеціальну назву. Тобто це такі диференціали, в яких імовірність менша за 1 на 2 в степені n, але вони все ж таки не нульові. Тут вже навіть з постановки задачі зрозуміло, що складність тут ще перевищує і класично, і неможливі диференціали. Ось. Але щось там ці китайці будують. Я
не було часу таки вникнути, що вони там будують, як вони це роблять. Ось. Але ну, треба знати, що навіть такий метод криптоаналізу існує і щось там є. Якісь результати, якісь атаки. Ось. Ну, я так розумію, що ці атаки суто теоретичні. Практично застосування мови не йде. Так, ми вже завершуємо. Так, ну, власне, так. Знову робимо перерву.